Доброго вечора. В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Далі про таке. Сьогодні вперше провели малоінвазивну операцію на плечовому суглобі у травматологічному відділенні Хмельницької міської лікарні. У Державному історико-культурному заповіднику Межибіж Летичівського району та поблизу нього працюють археологічні експедиції. 128 учасників із 25 військових частин України змагаються на чемпіонаті Державної прикордонної служби з легкої атлетики серед чоловіків. Сьогодні вперше провели малоінвазивну операцію на плечовому суглобі у травматологічному відділенні Хмельницької міської лікарні. Операцію здійснили на новому обладнанні вартістю у 2 мільйони гривень. Кошти взяли з міського бюджету. Операція тривала майже 2 години. 52-річний пацієнт, який під час операції був у свідомості, почувається задовільно. Про це розповів лікар-травматолог Богдан Зембицький. Подробиці знає Леся Боровець. Малоінвазивні операції на плечовому суглобі відтепер проводитимуть на новому обладнанні – артроскопічній стійці. Така послуга стала доступна в травматологічному відділенні Хмельницької міської лікарні. Завдяки таким втручанням реабілітація проходить швидко і безболісно, каже лікар-ортопед травматологічного відділення міської лікарні Богдан Зембицький. Ця стійка дає можливість значно збільшити спектр, по-перше, надання допомоги для пацієнтів і значно покращити її якість. Просто ця стійка нічим не відрізняється, чим стійки провідних там клінік світових, можна говорити. Чому? Тому що це 2019 року випуск. Це одного з флагманів виробників артроскопічного обладнання світового німецького виробника. І такі самі стійки стоять в Німеччині, в Америці, в Лондоні. Стійка має в комплекті монітор, апарат коагуляційно-лапаризаційний, медичну відеокамеру, артропомпу, тобто насос для закачування фізіологічного розчину в порожнину суглоба, шейлера для зачистки ділянок суглоба, програмне забезпечення тощо. В Україні артроскопічні операції на плечовому суглобі виконують, зокрема, в Києві, Львові, Рівному, а відтепер і в Хмельницькому, каже заступник головного лікаря міської лікарні Михайло Соболь. Є підготовлені фахівці. За останній рік наші фахівці нашого травматологічного відділення проходили навчання у Мюнхені, в Лісабоні і в Барселоні. Щодня з травмами суглобів звертаються 2-3 пацієнтів. В рік проводять 100-120 операцій тільки на колінних суглобах. Раніше їх робили в малоінвазивній хірургії на старому обладнанні, каже лікар-ортопед Богдан Зембицький. Але, наприклад, плечовий суглоб або дрібні суглоби, такі як променево-зап'ясний суглоб, гомілкоступневий суглоб, або оперативні втручання на периферійній нервовій системі, вони неможливі виконати на старій стійці, тому що роздільча здатність камери, інструментарій і сам артроскоп, вони просто не підходять до цього абсолютно. Тому ця стійка дає можливість значно збільшити спектр, по-перше, надання допомоги для пацієнтів і значно покращити її якість. За словами лікарів, на цьому обладнанні можна здійснювати як операції, так і діагностику. У подальших планах лікарні – придбання сучасного реанімаційного та діагностичного обладнання в Центр по лікуванню інсультів на суму 2 мільйони гривень. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини. Археологічні експедиції, які працюють у Державному історико-культурному заповіднику Межибіж Летичівського району та поблизу нього, натрапили на несподівані знахідки та влаштовують експерименти з реконструкції давніх технологій. Що цікавого для науки і музею знайшли археологи в земних надрах Меджибожа, дивіться у сюжеті. На цій стоянці працюють школярі археологічного гуртка з Дніпра. Вони займаються розкопками могильника, знайденого на території будівельного майданчика випадково, каже Віктор Вєтров, завідувач сектором археології заповідника Межибіж. Ті ґрунтові могильники – це випадкова знахідка. Школярів виявили в ґрунті людський скелет. Ми ніколи не знаємо, що там під землею. Діти тут вчаться, деякі з них вже мають 6-ту археологічну експедицію. 11-річна Божена Тихонова в археологічній експедиції вперше. Каже, коли знайшли людські кістки, не злякалася. Нормальні відчуття, нічого страшного. Це було радісне відчуття, що я щось знайшла. Далі людський скелет досліджуватимуть науковці. За словами Віктора Вєтрова, антропологи зможуть визначити стать людини, вік, етнічну приналежність та зробити висновки, як людина жила та як харчувалася, після чого останки перепоховають. Школярі працюють на розкопках на запрошення працівників заповідника Межибіж, каже його директор Олег Погорілець. Це не гості, це колеги.
Це люди, які ведуть дослідження, і зрозуміло, це величезна допомога для нас, тому що ми ведемо зараз рятівні археологічні дослідження. Це те, що могло би пропасти під будівельними, скажімо так, бульдозерами і лопатами будівельників. А на території замку працюють студенти Київського національного університету імені Шевченка під керівництвом наукового співробітника заповідника Антона Барановського. Вони розкопують льох дерев'яної хати на території фортеці. Наразі розкопали 2 метри від склепінчастого даху і перебрали цей ґрунт. Це кераміка 18-19 століття, також 17-те. Це скло фрагменти, це також бита цегла, биті печні кахлі, також фрагменти людських черепів. Хату в заповіднику запланували за кілька років відтворити за планами і ескізами. А тут, в офіцерській вежі фортеці, студенти влаштували експериментальну лабораторію. Вони намагаються відтворити, як виготовляли давні люди свої кам'яні знаряддя, знайдені на стоянках поблизу Меджибожа і Головчинців. Це досить важкий мисленнєвий процес. Тобто для того, щоб виробити певний інструмент, потрібно дійсно мати якісь навички, потрібно вміти мислити, потрібно вміти розуміти сировину. Найбільш такі ближчі до нас часи – це 300-350 тисяч. А найбільш давні доходять до 1 200 000. Це саме на території тих, що стоянки Меджибіш-1, Меджибіш-А і Головчинці. Їхній науковий керівник, доцент кафедри археології і музеєзнавства Київського національного університету Сергій Рижов каже, реконструкція змінює наші уявлення про кам'яні знаряддя і їх використання, а також кулінарні уподобання людей, які жили в цій місцині за 1 000 000 років до нас. Пробуємо відтворити технологію розбивання кістки. А от для чого її розбивали? Для того, щоб отримати кисний мозок. Чому? Тому що кисний мозок – достатньо калорійний продукт, і відповідно він може замінити на певному етапі, якщо м'ясо з'їли ведмідів, гієни, леви, а кістка залишалась людини. В офіцерській вежі фортеці продовжують розкопки археологи заповідника, які виявили в нижньому поверсі триповерхової споруди засипаний колодязь та розчищають його. Зараз дісталися глибини 14,5 метрів і криницю наповнила вода. Віктор В'ятров каже, щодня викачують 5 кубів води, щоб продовжувати розкопки. Це джерельна чиста вода. Ще під час розкопки наш співробітник її пив. Він живий, все добре. От. Ну і потім в перспективі, да, дійсно, ми будемо використовувати цю воду вже для потріб фортеці. Ми ще не дійшли до самих ранніх шарів закладки колодязя, а там повинен бути самий цікавий археологічний матеріал. Поки в колодязі знайшли керамічні горщики та рештки дерев'яних відер і діжок. Деревину, каже Віктор В'ятро, використовують для наукового експерименту. Тут відпрацьовується методика з хімічними реактивами для перспективи зберігання дерев'яних речей. Світлана Поробок, новини. Одне з приміщень допоміжного приміщення Хмельницької регіональної лабораторії Держпродспоживслужби учора горіло у обласному центрі. Пожежа виникла у допоміжній будівлі в аварію. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника оперативно-координаційного центру головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Андрій Дідур. За його словами, на момент прибуття рятувальників площа пожежі сягала 250 квадратних метрів. Прибувши до місця виклику, силами чергових карулів подано сталене гасіння і пожежа була ліквідована тих обсягах, які вона набула на момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Всього до ліквідації пожежі було залучено 6 пожежно-рятувальних автомобілів та 25 чоловік особового складу. Травмованих та загиблих внаслідок пожежі не було. Причина загоряння встановлюється. Знижити температури повітря та подекуди дощі очікується на Хмельниччині завтра, 10 липня. Про це повідомив начальник Хмельницького обласного гідрометеоцентру Юрій Вороновський. За його словами, погода нагадуватиме початок осені, що зумовлено повітряною масою, яка поширюється з північно-західної Європи. Вранці та вдень чекаємо на проходження невеликого короткочасного дощу, вдень місцями гроза. Вітер західний 7-12 метрів за секунду, поривчастий. Температура повітря по області вночі 7-12 градусів тепла, в день 17-22 градуси, у місті Хмельницькому вночі близько 10, в день 18-20 градусів тепла. Температура повітря до кінця тижня суттєво не зміниться, каже Юрій Вороновський. Вночі переважатиме погода без опадів, в денні години в окремих районах все ж таки можливі невеликий короткочасний дощ. На повернення липневого тепла можна розраховувати з початком наступного робочого тижня.
Рух транспорту у Хмельницькому обмежать 10 липня з 20:30 до 6 години ранку 11 липня. Перекриють рух на проїзній частині вулиці Подільської, на ділянці від вулиці Соборної до вулиці Кам'янецької, включно з перехрестям. Про це повідомила прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, буде обмежено рух приватного та громадського транспорту. Нічні тролейбуси також не курсуватимуть. Рух транспорту буде обмежено у зв'язку з ремонтними роботами дорожнього покриття. Виставку з позначкою від 18 років та старше харківського художника Арсенія Глинського «Дотик» відкривають у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Експозиція присвячена 180-річчю створення фотографії і Дню фотографа. На виставці автор представить 50 чорно-білих і кольорових робіт, виконаних у стилі ню. Відкриття відбудеться 12 липня о 16:00. Світлини зроблені в різних місцях. В студійній є фотографії, які зроблені на середземних пляжах, на якійсь природі, воді. Тобто фото доволі дуже цікаві виконання. Фотографії присвячені красі жіночого тіла, і автор наголошує, що ці фото він не вважає еротикою. 128 учасників з 25 військових частин України змагаються на чемпіонаті Державної прикордонної служби з легкої атлетики серед чоловіків. Захід проводить Національна академія прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Більше у сюжеті Андрія Гуменного. Чемпіонат відбувається в лісі, аби наблизити змагання до умов військової служби прикордонників, розповідає організатор змагань Андрій Мінников. Наша діяльність прикордонна, вона характеризується такими особливостями, що ділянки кордону проходять по різних участках нашої землі, і гори, і річки, і морська ділянка, степ. Ну і традиційно ліс. Для учасника змагань зі Львова Ігоря Гелетія така локація до вподоби. Траса дуже гарна, якраз кросова, можна сказати, ідеальне місце в лісі, там є покриття хороше. Серед учасників – професійні спортсмени та учасники бойових дій, додає Андрій Мінников. 74 учасника – це військовослужбовці, які приймали участь у антитерористичній операції, зараз операції об'єднаних сил. Вони також присутні тут. Серед них 4 майстра спорту України, серед них 2 майстра спорту міжнародного класу. Такі змагання – хороша психологічна реабілітація після воєнних дій, розповідає голова спортивного комітету Державної прикордонної служби України Микола Подоляк. Ці соревнування, якби у нас психологічна розгрузка, якби реабілітація наших військовослужбовців, які пройшли службу, проходили службу в зоні бойових дій. На чемпіонаті представлено 4 дистанції, каже Микола Подоляк. У нас дистанція кілометр, 2 кілометри, 3 і 5. І в нас ці соревнування проводяться по віковим групам, починаючи з 20 до 25, 20 до 35, 35 до 40. Учасник змагань Олег Каяфа каже, найголовніше в будь-яких змаганнях – це підтримка і емоційне налаштування. Дуже важливий командний дух, звичайно. Ми ж підтримуємо там, і перед стартом там, я підказував, як там бігти, що. Тому що я ж вже 15 років займаюся легкою атлетикою. Наступного року планую долучити до змагань і дівчат, розповідає Микола Подоляк. У прошлому році були некоторі ексцеси, ми одні отряди виставляли, другі не виставляли. Це на слідуючий рік у нас також будуть приймати обов'язково жінки воєнослужащі. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник, новини. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться на нашому офіційному сайті, а також на сторінці у Фейсбук. На все добре.